8 екслібрисів, тобто книжкових знаків, Миколи Дмитруха представили на виставці. Митець розповідає про свої роботи. Це роботи присвячені екслібрису. Тут і польським музею в Любачові, і Нестеренку Петру, колекціонеру екслібриса, мистецтвознавцю, і Ігорю Гаврищаку, любителю книг, і нашому Михайлу Лотоцькому. Ну, багато в Краківській академії. Також презентували 14 фоторобіт Валентини Семеняк із колекції «Індія-2019». Я вирішила представити фотографії, нещодавно тільки почала колекціонувати таку добірку коріння дерев, самі дерева, тому що в мене дерево і корінні дерева – це асоціація з людиною і з родоводом. От, я саме в Індії зустрілася з людиною, яка приїхала з Канади, до речі, і там, знаєте, яка проблема? Там люди, діти навіть не знають, як звати бабцю діда. Реально мені розповідали, так, там обірваний абсолютно, переривається цей зв'язок, родинності немає. А в Індії, наприклад, там до 9-го коліна пам'ятають. Також були представлені картини учнів художньої школи імені Михайла Бойчука. Студентці медичного університету Сарі Авоюль Кусін 22 роки. Дівчина розповіла, чому вирішила долучитись до проєкту. Я була на йозі минулого року була така в наш університет, і там зустрітися пані Марія. І бачила на картині, що сьогодні буде такий івент, і в мене цікаво слухати і бачити. Ініціатор проєкту Марія Гуска розповіла, мета проєкту – відродження істинної доброти. У програмі на сьогодні ще круглий стіл та майстер-клас «Легкі методи самоуправління». Також жінка поділилась планами на завтра. В містах, де проводиться такий старт міста доброти проєкт, ми можемо впроваджити таку алею доброти. Що це за алея? Це така естафета людей, гостей, де саджаються саджанці. Така алея буде запроваджуватися завтра у селищі Козові. О 2-й годині ми будемо робити відкриття. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.